Той день, коли в наше село прийшла війна, був просто сильний шок. Моє життя після 24 лютого змінилось так, що став боятися за своїх рідних, за свою сім'ю. Найстрашніший момент з початку війни був, коли ракети почали літати над домівками. До війни я працював охоронником. Діти реагували лякливо. Вони кричали, боялись, коли прилітала ракета або літак. Вони боялись вийти на вулицю. У нас двоє діток. Донька Вікторія, їй 6 років. Саша, син, йому 2 рочки. Гуманітарної допомоги ми ніякої не отримували. Ми живемо в орендованому будинку, в приватному. Допомога зараз дуже потрібна на опалення, так як скоро зима, на дрова. Я боюсь, що найбільше я боюсь смерть близьких, рідних. Допоможіть, будь ласка, нашій родині.